Щоб ти мелиш. Говоримо правильно. Здорово. Здорово. Слухай, Влад, ти не маєш гроші дрібнішими розміняти? Правильно говорити – не розміняти, а обміняти. Так, а тобі якими купюрами? Та хоч би по 10 гривень, щоб я мав за дорогу заплатити. Михайле, українською правильно буде «оплатити». Так я оплачу за тебе. У мене якраз бездача. Так казати не варто, Владе. Правильно буде не бездачі, а без решти. А, ну добре тоді. Чекаю, тобі буде зручно їхати 15-м маршрутом? Бо мені ним саме краще. Саме краще – це неправильне словосполучення. Українською коректно казати «найкраще». Зручно? Я ж наслідуючий виходжу. Казати «наслідуючий» – це, друзі, русизм. Українською правильно говорити «на наступній зупинці». А, ну пішли тоді. Щоб ти мелиш. Говоримо правильно.